Ділянка теплотраси поблизу поліклініки номер 4 була аварійною. Через зношені системи тут постійно були неполадки. Заіржавілим трубам уже по 50 років. На зміну їм приходять нові ізольовані та із захистом від корозії. Ці труби предізольовані, по-перше, вони ложаться безканальною прокладкою. Тому не обов'язково, якщо нема можливості провести демонтаж старих труб, то є такі участки, де ми проводимо заміну без демонтажа. Ускладнюється роботи тим, що тут пролягають інші комунікації. Про точне місце розташування їх невідомо, тож екскаватор працює дуже обережно. А це сповільнює темп роботи. Ремонт поблизу поліклініки номер 4 завершать через 3 тижні, кажуть майстри. Багато проходить комунікацій. Це і газ, і зв'язь, електромережі, каналізація, вода. І це треба пройти його, щоб не пошкодити, тому що за кожне пошкодження нам треба його всього потім оплатити, устранити. Для великих об'ємів робіт доводиться демонтовувати лавочки та інші конструкції, що є у дворі. А це викликає нарікання мешканців будинків, кажуть комунальники. Хоча модернізація системи необхідна, аби восени тепло у домівки надходило за стабільним тарифом. Всі роботи робимо для покращення і, я не кажу, для зменшення, але хоча б для стримання тарифу. У нас в Хмельницькому найнижчий тариф в Україні. Ну, це завдяки от таким роботягам, як оці от всі люди. Подібні ремонти економлять гроші та ресурси підприємства. Цього року південно-західні тепломережі замінили понад 2000 труб. Сума затрачених коштів сягає близько 5 мільйонів гривень. Вкласти могли б і більше, проте населення у час карантину свідомо боргує підприємству. А це зарплати працівників, котрі і в спеку, і в мороз мусять лагодити теплотраси. Слава Богу, цього року зима хороша була, що ми не дуже бідували, так не мерзли. Але таке. Ми знали, на що йшли, і тепер мусимо виконувати свою роботу. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.